Під час міжнародної виставки «Діндекс-2024» в Катарі керівництво катарських військово-морських сил уклало контракт з турецькою кораблебудівною компанією «Діасан» на будівництво двох малих швидкохідних кораблів, які отримали позначення FAC-50 і являються катерами, на борту яких будуть розміщуватись крилаті ракети. Хоча вартість угоди не розголошується, перший корабель мають поставити через 36 місяців після підписання контракту, а другий – на 3 місяці пізніше. Кораблі FAC-50 мають функціонал для оборони портів та військово-морських баз, боротьби з піратством, пошуково-рятувальних операцій і знищення повітряних цілей. Це перші замовлення на такі ракетні катери. Наразі відомо, що довжина корпусу FAC-50 становить 50,7 метра, ширина – 9,2 метра, осадка – 2 метри. Екіпаж складає 33 особи, а силову установку представляють три водометні рушії, забезпечуючи максимальну швидкість 36 вузлів і дальність ходу до 1000 морських миль на малій швидкості. Озброєння FAC-50 включає 40-міліметрову артилерійську установку від Leonardo Auto Marlin, 4 пускові установки для крилатих ракет Кекер від Ракацан, 4 пускові для зенітних ракет Сага, 2 дистанційно керовані модулі Стемп від Азалсан з 12,7-міліметровими кулеметами та 2 ручні 12,7-мілімметрові кулемети. Значна увага приділяється крилатій ракеті Кекер, яка призначена для ударних безпілотників «Акенсай» та має дальність пуску до 105-10 кілометрів. Раніше Туреччина демонструвала проект морського дрона з пусковими для «Кекер». Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.